Депутатка Луцької міської ради від фракції «Солідарність» Алла Доманська озвучила неправдиву інформацію щодо телерадіокомпанії «Аверс» під час останньої сесії Луцької міської ради. Зокрема, обраниця громади заявила, що 220 тисяч гривень – то аж занадто багато для того, щоб вона один раз виступила в ефірі нашого телеканалу. За 2023 рік я на «Аверсі» була один раз, та випадково, тому я думаю, що 220 тисяч платити за те, щоб один раз з'явитися депутатом на «Аверсі», це трошки дорого. Саме таку фразу Алла Доманська зазначила під час останньої сесії Луцької міської ради. Наголошуємо, жодних договорів з міською радою у 2023 році телекомпанія «Аверс» не укладала. Тим паче 220 тисяч гривень за ефір з Аллою Доманською мерія на рахунки телеканалу коштів не переводила. Ми звернулися за коментарями до депутатки, попросили, аби вона розповіла, звідки в неї така інформація, і спростувала свої слова. Не можу зараз це коментувати, бо мені треба переслухати, що я там говорила, бо я вже не дуже пам'ятаю дослівно. А в чому суть вашого питання? Ну, в тому суть, що ви просто ввели в оману глядача. Цей а ви, коли синхронне... ви робите свої сюжети, ви не вводите глядачів в оману? Ні, звичайно, що ні. Окей. Але Доманська так і не змогла пояснити, на які документи або ж інші факти вона опирається, говорячи про інформаційну співпрацю міської ради та телеканалу. Ми хочемо від вас в коментарі пояснення, що ви це взяли, і щоб ви пояснили, що це не відповідає дійсності. Люди дивляться і думають, що міська рада нам дає якісь кошти. Хай люди мене питають якісь, якщо в них є якісь непорозуміння з цього. Замість того, аби коректно порозумітися, депутатка далі почала розповідати речі про телекомпанію «Аверс», які, на нашу думку, не відповідають дійсності. І питаємо. Багато про людей говорите, усього, що вам там деколи вдумається. Будь ласка, я вам сказала конкретний випадок, ви скажіть мені конкретний випадок. Я не можу цей випадок зараз коментувати, оскільки я не пам'ятаю, що я говорила дослівно. І ймовірність те, що ви там почули, це так не є. Я думаю, що 220 тисяч платити за те, щоб один раз з'явитися депутатом на «Аверсі», це трошки дорого. Ми запропонували Аллі Доманській все-таки озвучити свою офіційну позицію з приводу своєї заяви на телекомпанії «Аверс» абсолютно безкоштовно, до речі. Проте графік депутатки настільки щільний, що вона зможе передивитися сюжет зі своєю участю аж в січні. І лише тоді відкоментувати свої слова. Принаймні, так нам повідомила. Я не хочу зараз з вами про це говорити, тому що я зараз так ви, не маю а чому часу. Ви на сесії хочете говорити про це, а зараз на сесії, якісь бо пояснення на сесії дати? Моя робота, депутатська робота, моя говорити на сесії. Але ви маєте говорити правду якусь, чи як? Чи ви можете говорити, що вам в голову заманеться? Дозволимо собі зазначити, що робота депутата полягає значно глибше, аніж пояснювала нам Доманська. Головне не балакати, а представляти у раді інтереси своїх виборців. Слова «договір» не було. А за що тоді платили без договору? Цікавий підхід, якщо депутатка наголошує, що не вживала слово «договір», то, як на її думку, мала б відбуватися інформаційна співпраця міської ради з телеканалом і, відповідно, якісь фінансові розрахунки. Ми таки звертаємося до пані Доманської з проханням спростувати інформацію, яка вводить в оману наших глядачів. Наталка Поліщук для новин на часі.